Я Джаба. Я бачу. Ви шпіон? Ви хотіли помішати мій грандіозний план. Ні, ми компанія Бетмен і Супермен продаємо хрустящі палочки з огоньком. Пробник безплатно, прошу, скуштуйте. Перцю маловато. Що? Думаю, ви бачили цю вирізку неодноразово, якщо відкривали хоч раз TikTok за останні місяці. За що я люблю інтернет, так за те, що комусь в голову приходить випадкова ідея щось запостити, і таким ж випадковим чином камбекається щось легендарне. Алік і Льолік за останні місяці буквально перетворився у важливий культурний код. Куме, ви під мухою. І якщо на питання, чому ні з того, ні з цього це почало форситись, знайти відповідь нереально, то хоча б розкажу вам, в чому взагалі прикол цього Аліка і Льоліка. Що це? Геніальна українська сатира чи меншовартісне висміювання української нації? Чому такий дивний гумор та анімація? Та про що був Алік і Льолік насправді? Моє знайомство з мультфільмом про Аліка і Льоліка почалось не з Тіктоку, а ось з такого DVD-диску. Так, я той рідкісний олд, який бачив цей мульт ще будучи мелким. На постері красувався напис «Наша відповідь на Сімпсони». Поняття не маю, наскільки іронічно це було написано, але ні гумором, ні жанром, буквально нічим не можна порівнювати ці мульти. Алік і Льолік – це збірка 15-серійного мультсеріалу, який шили в один фільм та крутили в кінотеатрах і продавали на DVD. Взагалі, інформації про Аліка і Льоліка настільки мало, що треба порпатись в веб-архіві, щоб в фізичній макулатурі знайти бодай одне речення. Все, що пишуть у всяких інтернетах, так це те, що планувалось 87 серій, але в кінцевому результаті отримали 15 епізодів по 5-6 хвилин. По кошторисах інфи ніякої, але відомо, що крутили в кінотеатрах та продавали на дисках. Тобто ці 15 серій шили в повний метр і навіть зняли епілог, в якому Алік приходить до творців мультсеріалу і їх розчехляє. А ще окремі серії крутили навіть на 1+1, і їх можна знайти на Ютубі. Щоправда, це все успіхом не увінчалось і не окупилось, то 16-ї серії ми вже не отримали. А спонсорував це все діло Микола Рогуцький, президент Галицької ліги меценатів. Ні, так не піде. Провівши купу часу над пошуком матеріалу, я зрозумів, що не можна годувати глядачів таким некачественним продуктом. Тому вирішив знайти бодай когось, хто самостійно творив цей шедевр. І знаєте, я все-таки вийшов особисто на художника-дизайнера Володимира Тісевича, який розкрив дуже багато деталей, про які ніхто і ніде не писав. Так що ексклюзив, ну за це точно лайк і підписка. Але одразу я вам всі таємниці не розкажу. Все поступово протягом відео. В першу чергу, ніяких 87 епізодів і близько не мало бути, звідки з'явилася цифра, не зовсім зрозуміло. Планували ще 20 серій, щоправда і ті не вийшли, оскільки ближче до завершення всім вже було чхати на цей проект, його треба було тупо дозакрити. Спонсорувалося це все чисто по приколу, і ніякої цілі насправді не мало. Все тому, що режисер і Микола Рогуцький, меценат, були друзями. Ніхто не очікував на грандіозні прибутки. Воно так і сталося, оскільки відгуки були скоріш негативні, аніж позитивні. Дуже багато людей абсолютно не розуміли, в чому прикол цього мультику. Дітям заходило на ура, хоч це і не дитячий мульт, а також бидло контингенту, який сміявся буквально із фізичної комедії і жартів про горілку та сало. І поки важко зрозуміти, в яку аудиторію цілив автор, але точно поцілив в ніяку. А ось хто був цим автором-режисером, скажу пізніше. Потрібно поки занурити вас у контекст мультика. Історія розповідає про одноіменних Аліка і Льоліка, які потрапляють в типові ситуації, але з дуже нетиповими обставинами. Кожна серія – це окрема історія про типічних хохлів, які люблять сало їсти і горілку пити. За вікном кінець нульових, тому образ таких персонажів швидше нагадує гому совєтікуса, людей, які народились в совку і переживають реалії по тих канонах, що підтверджується Сталіном на грудях у Аліка, аніж просто висміювання українців. Але до цього питання ще повернемось. До речі, як говорив Володимир, цей Сталін на грудях змальований з типічних дідів в Одесі, які любили сидіти в дворі без майки. Головні герої говорять диким суржиком, що дає колоритності діалогам, бо те, як вони ковєркають деякі слова, можна на цитати розбирати. Живуть люди, крем-брюльо жруть. Взагалі, перша хвилина будь-якої серії абсолютно звичайна. От Алік з Льоліком сидять, от йдуть, ось ще щось, але тільки з'являється інший персонаж, горілка в кадрі чи бажання отримати ту саму горілку, починається такий треш, що можна буквально не встигнути сприймати все, що відбувається на екрані. Чисто як для зумерів TikTok пілили. До речі, да, це Алік, а це Льолік, не плутайте. It's Alec, like Salo and Gorilka. My cum.
Першим був створений Льолік, чисто випадково, ще до початку роботи над мультом. Художник-дизайнер Володимир був знайомий із Артуром, майбутнім режисером цього мульта. Він працював водієм і до створення мультиків нічого не мав, допоки не приїхав у Київ. Він випадковим чином натрапив на диск із 3D Max і на компі Артура почав робити різні модельки. На дворі 2003 інтернет-гайдів не було, тому приходилось купувати електронні книги і будь-яку фізичну макулатуру на ринку. З часом почав працювати Final Toon і робити перші ескізи персонажа. В момент, коли Володимир моделив кімнату і тіні Льоліку, випадково це побачив Артур і запропонував додати йому якогось друга та посадити їх грати в карти. І ще більше підкреслити образ оцієї СРСР алкашні. Ось таким випадковим чином була створена перша серія, де Алік і Льолік в карти грали, хоч в повному метрі вона чомусь 15-та. Окрім двох кумів, є і інші персонажі. Миша, яка так само кожної серії може відігравати іншу роль, але завжди дотримується зарубіжного акценту. То вона шпіон, то просто француз, який їде собі на трьохкольосному байку. Також цієї миші є репліка і у першій серії, хоча її сенс нам не дуже зрозумілий. Злі ви, уйду я від вас. Миша була створена не менш випадково, ніж головні герої. Режисер вирішив додати ще якогось персонажа. Око впало вже на колись створену і готову 3D-аніматором мишу, щоб не витрачати час на повністю нового. І насправді це зіграло поганий жарт, оскільки цей другорядний персонаж із серії в серію дуже сильно відрізняється. Він не до кінця продуманий, але все-таки добре виконує роль другорядного персонажа, оскільки а. запам'ятовується, б. треба якось розвивати конфлікт бажано не тільки між двома кумами. Ну і ще один другорядний герой, який часто фігурує, це Батя. Збірний образ такого командира-начальника, який завжди влаштовує перевірки і розчехляє Аліка і Льоліка. Всі епізоди можна поділити на 3 блоки. Перший. Алік і Льолік приміряють на себе нову роботу. ДПСники, пожежники, охоронці, митники в аеропорті, будівельники. Армійські серії про мишу шпіона, про мишей нацистів, про перегони на танках. І також можна сюди епізод, де вони будівельників ліпити, бо по суті вони військовий штаб відбудовували. Ну і третій — це всі інші, які будуються суто на якісь дії. Як Алік і Льолік рибу ловили, шукали ялинку, інопланетян зустріли, карти грали, замовляли товари з Японії. Ай, ні, це не Алік і Льолік. Алік! Що? Рекламна пауза. Поняв. Це я замовляю собі джабу на Зенмаркеті. Бо якщо ви ще не в курсі, тут можна знайти купу різних унікальних речей. Аніме-товари, покемон-картки, відеоігри і консолі, та навіть східні смаколики. Адже Зенмаркет – це найзручніший сервіс онлайн-шопінгу з Японії. На їх сайті ви можете обирати товари одразу з різних найпопулярніших японських онлайн-магазинів, а Зенмаркет спакує їх в одну посилку та відправить прямо до вас. До того ж, не треба мучитись із перекладачем. Система сама підтягує переклад і дозволяє швидко знайти будь-який товар у будь-який час. Реєструйся з промокодом KAI та одразу забирайте 1000 єн на своє перше міжнародне доставлення. Всі лінки в описі. І так, для нормісів, яких обійшов цей мульт, давайте детально на прикладі розкажу, про що він. Візьмемо епізод про ДПСників. Серія починається звичайно. Алік з Льоліком сидять в Жигулику і мріють про взяточку. Рівень абсурду піднімається дуже поступово. Аліка збиває машина, але взяточку залутав. І здається, що ось приблизно такий гумор нас і чекає, тобто межа між фізичною комедією і трішки чорнушною. Але дайте епізоду ще буквально хвилину. Черга Льоліка показати майстерність. Йому щастить тільки на мишу із спущеним колесом. Пардон, місьє. Нарушаємо, гражданин. Пардон, місьє. Що? Апарат не врет, вам 50 і 20 зверху. Яку він ще й на стан алкогольного сп'яніння провіряє. Словом, за копійку миша відпускається, але за пару секунд відправляється в польот через іномарку, яка летить по трасі. Алік з Льоліком думає, що це легкі деньги, і вирушає за порушником на своїх двох. Оця сцена погоні повністю відображає рівень абсурду всього мультику, умовностей та обмежень, яких би дотримувались персонажі, що взагалі всесвіт мультика просто немає. Хіба що дотримання локації і все. В будь-який момент може статися що завгодно. І за це я щиро люблю цей мульт. Ну, що ви думали, я на Едалті виріс. Машину вони так і не наздогнали, бо вона випускала ракети по головних героях. Тому приймається рішення зробити ще одну спробу залутати сьогодні бабок. Але на свою біду вони зіштовхуються із тим самим Батію. Поки Алік відволікає, Льолік намагається відремонтувати те, що вони пошкодили. І так відремонтовує, що перетворює БМВ на БМВ?
Я просто буквально БМ-200 бачив ось так що мінуси. Ще однією фішкою мультсеріалу стали невдалі дублі в кінці серії, які ламають четверту стіну. Так, не наші Алік і Льолік, актори кіно, а не мультяшні персонажі. Ой, камера ціла, а оператор не проблема. Окрім дійсно хороших серій, які запам'ятовуються, є доволі слабкі. Серія про перегони на танках має тільки декілька хороших жартів, але сюжетно нікакая. Где пустыня? А, простите, уважаемый, я заблудился. Не видели мою маму? Постойте! Какой быстрый джигит! Про полювання із слабкою розв'язкою, ну і новорічна ніч, сюжет якої в якийсь момент перетворюється в нецілісний гег. Відчувалося, що прям забагато дії. Угадай, хто? Ой, мамо! Не вгадав. Можна помітити, що деякі серії між собою відрізняються. Наприклад, в епізоді про штаб мишей нацистів можна помітити інший стиль мальовки, який не зустрічається в жодному іншому епізоді. А все діло в тому, що з часом до Володимира і Артура приєднався Іван Осадчий, як 3D-дизайнер, і деякі серії він робив сам, а деякі в команді з Володимиром. Помітити різницю в епізодах можна не тільки у мальовці, а й у деяких деталях. Серія з героями казок будується на поемі, і весь текст римований. Анімував знову ж таки Іван. Хата є, курячі ніжки, нема тільки чарки. Гей, хазяйко, наливайно, щоб не було сварки. А до прикладу, епізод про будівництво робився Володимиром за одну ніч, бо горів дедлайн і треба було закривати проєкт. Якби я розставляв тір-лист, то в С-тірі інопланетяни, аеропорти, ПСніки, А-тір герої казок, пожежники, миша на військовій базі і штаб мишей нацистів, Б карти лікарні, відбудова штабу рибалка, Д шукали ялинку, охоронці, перегони на танках, полювання. Але це насправді тільки дуже прискіпливим, як я, відчувається сильна різниця. Якщо дивитися просто на челабасі, то будь-яка серія хавається на ура. Взагалі, я думаю, ви вже задались питанням, чому така дивна анімація. Ну, по-перше, 3D це круто, а по-друге, це фішка мультсеріалу, завдяки якій можна побачити лише фрагмент і одразу зрозуміти, що це Алік і Льолік. Так, видно, що десь недороблено, десь всрата моделька, десь щось провалюється, але даний проект створювався фактично однією людиною, і це нульові на дворі. Все діло в тому, що як я казав вище, спочатку це була спроба пера, і навіть думки не було робити мультик. Епізод Муха був створений в 2003-2004 роках, а з'явились гроші і почалось виробництво повноцінного проєкту в 2006-2007 роках. Народитися Аліку і Льоліку вийшло, а ось бути допрацьованим – ні. Режисер багато що пускав на самотьок, оскільки думав, вийде чисто на гуморі і стилі. Він писав сценарій та віддавав аніматорам. Володимир чи Іван створювали епізод, рендерили і передавали на озвучку. Протягом всього створення залишалися сварки щодо якості мульта, і художник-дизайнер бачив всі ці проблеми. Але різні обставини по типу дихаючого в потилицю спонсора змушували випускати так, як є. До речі, якщо спробувати пригадати, що ж мені нагадує ця анімація, навіються вайб оцих політичних 3D-мультсатир, які крутили пізно для дорослої аудиторії. Хоча Алік і Льолік виглядає не настільки м'яким в анімації, він значно грубший і це запам'ятовується. Але не тільки анімацією відзначився цей мульт, оскільки головний секрет успіху – це гумор. Ох, і як же його багато! І поганого, і хорошого, і легендарного. Жартів вистачає на будь-який смак постіроніста. Щоправда, це зараз так сприймається. Бо таке відчуття, що Алік і Льолік випередив свій час. Тільки зараз з нашими шарами іронії ми навчились краще розуміти абсурд. А хто не може в абсурд, то все одно завжди постіронії легше надати сенс тому, що відбувається в кадрі. Мій улюблений, думаю, як і для багатьох, епізод про інопланетян, бо в ній просто немає не те що поганих, навіть слабких гегів. Все починається з того, що Алік дуже екстравагантним способом кличе Льоліка на рибалку. Таким ж екстравагантним способом Льолік і відповідає. Наркомани на городі! Ти що, больной? А, це ти? На рибалку пора. Ой, забув. Ми зібрались на рибалку, але не зовсім легально. Випадково помітивши інопланетян, команда алкашів вирішують за ними простежити і натрапляють на літаючу тарілку. План випити самогон і просто напасти зверху не увінчався успіхом, тому наші герої опиняються в полоні, щоб ми нарешті почули цей легендарний момент. Я Джаба, Я бачу. ви шпіон. Ви хотіли помішати мій грандіозний план. Ні, ми компанія Бетмен і Супермен продаємо хрустящі палочки з огоньком.
Пробник безплатно, прошу, скуштуйте. Алік вирішує напоїти Джабу, а та не витримує українського самогону і вибухає, після чого починається міжпланетне самогоноваріння. І диви, американці на нашому місяці свій прапор поставили. Я не знаю, який сенс закладався тоді, але зараз я кожного разу в голосіного ру, коли чую цей жарт. Это какая наглость! Ісконно український місяць! Міняють наші патріоти прапор на ісконно український і повертаються з НЛО додому продовжувати пити. Одна родина за столом, одна калина за вікном. Розв'язка така ж примітивна, але геніальна, як і зав'язка. Жінка всім дала сковорідкою по башці і розігнала по домах. Як ви зрозуміли, кількість крилатих фраз, завдяки яким і розфорсився Алік і Льолік через 15 років, дуже і дуже велика. Ось вам одні із найлегендарніших. Не понял, ты кто? Milky Way. I am American. Кто манекен? No, I am USA. Кто Моисей? Тут написано «Уса». Лёлик, тормоз! Тормоз, там такая педалька! Я, конечно, дико excuse me. Where is mine поросятко? А ти хто? Milky Way. Велику частину жартів прописував сценарист, режисер Артур Ренні, але це ніколи не був фінальний варіант. Справа в тому, що озвучував персонажів заслужений артист України Валерій Чегляєв, якого ви точно бачили в «Острові Скарбів». Режисер не забороняв актору озвучки відходити від сценарію та імпровізувати. Інколи можна помітити, як хтось із персонажів щось говорить, а рот не відкривається, чи навпаки, рот відкривається, а звуку ніякого. Але саме завдяки імпровізації проект став набагато живішим, аніж на етапі ідеї. Валерій заклав душу в цей проект, озвучивши всіх героїв. А підкреслював абсурдний гумор музичний супровід. Прям шикарна музика була написана Володимиром Бистряковим. Але наскільки геніальною не була б тут робота композитора, він виявився людина з гнильцой. Шкода, що на Ютубі не бажано висловлюватись грубіше. Ну, те, що він на миротворці, думаю, все пояснює. Прийшов час поговорити про режисера. От як ви уявляєте його, дивлячись Аліка і Льоліка? Особисто я уявляв, що це гіперіронічний чел, який любить комедію абсурду і взагалі дуже підкований в мистецькому плані. Якщо почати шукати щось про Артура Ренні, єдине, що зможете знайти, це його ютуб канал, де якраз завантажений в хорошій якості мультик. Але окрім Аліка і Льоліка, на каналі зберігається і інша його творчість. О боже, що це? Натрапивши на цей канал, я дуже довго не міг зрозуміти, які ж кладязь я знайшов. Кумові байки, серіал типу «Несмішного Яралаша», дуже дивні скетчі і моє улюблене – короткометражка «Ізміняє реальність». Це просто такий отвал всього, що може бути. Словами не передати, це треба бачити. Кто ты? Я? Это ты. Как это? Прощай. А теперь вам пора. Ну подожди! А вот твой самый большой аттракцион. И ты потеряешь все. Як настільки самоіронічний мульт може стояти разом з цим в одному списку фільмографії режисера? Відповідь виявилась набагато простіша, ніж здавалось. Ніякої гіперіронії тут нема. Це насправді просто примітивний комедійний мультсеріал, який будується суто на фізичній комедії та абсурду, без будь-яких підтекстів, але з тоною відсилок на поп-культуру. Проходьте, товариш Бен Ладен, я вас не узнав. Так, вибачте, якщо зруйнував вам уявлення, але не спішіть засмучуватись. Важливо не те, як він створювався, а як сприймається зараз. Мультик проєктує реалії тих часів, про хабарі всюди, де тільки можна, про батю командира, який має занадто багато повноважень і подібне. До речі, це образ баті, як я казав вище, хоч загальний, але ймовірніше всього взяти з його геніального «Всім стоять, всім сидіть». Взагалі, Рені дуже подобається армійський гумор, як я помітив. Мамо, купіть котика, назвіть його прапорщиком. Приходько, приїду, заріжу.
Але подібні проблеми в країні то залишились. І це виглядає як дуже жирний самостьоп. Отже, мультик дійсно випередив свій час. Не знаю, як в 2008-му сприймався жарт ісконно українським місяцем, але сьогодні це просто верх постіронічного гумору. Тому сказати, що це був геніальний самотролінг над українцями на той час важкувато. Так само важко сказати, що це просто меншовартісний продукт, який висміює українців. Хоча в творчому доробку простежується якісь незрозуміле загравання Рені з Рашкою, але стверджувати не берусь. Тому сприймайте, як самі бажаєте. Придурок, хто тебе за язика тягнув? Будеш тепер ночувати на Майдані. Теж варіант. А скільки зараз там платять? Абсурд хоч і існує по певних правилах, і є як хороший, так і поганий, але також він може мати безліч інтерпретацій в вашій голові. Як не крути, але Алік і Льолік, як би він не був прийнятий тоді, зараз це не просто мем, що відродився, а наче Фенікс, який кричить: ось дивіться, навіть таке у нас було. Особисто я вважаю, що даний проект на ура йшов би блоці Далсвім і прекрасно себе почував серед тони дорослої анімації, де глядачі вже підготовлені. При розмові з художником я дізнався, що він і не проти відновити проект, якщо того потребує глядач. Тому, друзі, що скажете? Хотіли б побачити нові серії про Аліка і Льоліка? Підтримали б ви фінансово створення мульта? Я залишу контакти Володимира в описі, раптом хтось захоче спонсорувати чи допомогти у створенні. Ось такий цей мульт про Аліка і Льоліка. Спочатку він здається дуже неоднозначним, і в голові кожного проходить декілька етапів сприйняття. Від «ну і бред», потім «ні-ні, це самоіронія, просто вершина, глиба абсурдного гумору», і доходить до того, що хоч і бред, але максимально веселий. Це взагалі перша в історії людства мета-іронічна шароварщина, яка не сприймається як шароварщина. А що думаєте ви про цей мульт? Коли вперше його побачили і який думали в ньому сенс? Обов'язково пишіть в коментарях, це дуже цікаво і я все читаю. За таку копітку роботу поставте лайк, це дуже важливо. Якщо є змога, підтримайте фінансово, як оці Аліки і Льоліки. А поки я з вами прощаюсь. До зустрічі!